І гість сьогодні – народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Я вас вітаю, Вікторе Валерійовичу. Отже, розпочалася підготовка до дострокових виборів у Верховну Раду. Коли ваша політсила понесе документи? Радикальна партія подасть документи, як це передбачено законом, без жодної затримки. Але головне, для чого радикальна партія йде до парламенту? Для того, щоб скоротити чисельність депутатів до 250, як це пропонує Олег Ляшко. Для того, щоб не дати продати українську землю іноземцям. Для того, щоб захистити українську мову. Бо вже сьогодні лунають заклики про московських депутатів і відмінити закон про мову і провести інші ревізії. Ми не дамо відбутись цьому реваншу. Ну і безумовно, для того, щоб підняти українську промисловість з колін і позбутися штучної залежності іноземних кредитів, щоб українці мали гідну заробітну платню і гідну пенсію у себе в країні. Вони на це заслуговують. І має прийти влада, яка відстоює їх інтереси, а не інтереси олігархів чи закордонних корпорацій. Ви напередодні заявили, що наразі в Україні політична криза. Чим це аргументуєте? Це абсолютно об'єктивно і очевидно для кожного громадянина. Бо коли президент країни топчеться по конституції, на якій він щойно клявся, коли він видає неконституційні накази, то це безумовно спричиняє серйозну дестабілізацію. Ми сьогодні бачимо вже і заяви про відставку уряду, які подані. Що це означає автоматично? Це означає зниження довіри до України в міжнародному полі. Це означає, що в Україну не будуть йти ті кредити і інвестиції, які планувалися. І тому це дійсно серйозна конституційна криза. Команда радикальної партії, безумовно, йде на вибори. Ми довіряємо вибору українців. Українці дуже розумні і зроблять правильний вибір. Але разом з тим ми в Конституційному суді оспорюємо це неконституційне рішення президента, тому що сьогодні він робить так одним указом, завтра він вже, до речі, призначив незаконно голову власної адміністрації Богдана, який підпадає під закон про люстрацію. Обіцяє одне, робить інше. Оце порушення Конституції, порушення власних обіцянок – це дуже поганий шлях. Ви подивіться тільки на перше кадрове призначення. Богдан – антикорупційний уповноважений в уряді Януковича Азарова. Це що? Нові обличчя? Призначає його всупереч закону про люстрацію головою власної адміністрації. Чи Данилюка – головою Ради нацбезпеки і оборони? Данилюка, який не має відповідного взагалі фаху, куди його призначено. Більш того, у Януковича очолював адміністрацію реформу, Порошенко був офіційним представником, тепер у Зеленського. Тобто обіцяв президент, що не буде жодного кумівства і жодної кулуарщини, а бачимо протилежне. Більш того, коли була нарада президента з головами фракцій, Олег Ляшко хотів запустити онлайн-трансляцію, щоб всі громадяни країни бачили ці політичні консультації. І Зеленський не дав це зробити. Через своїх охоронців заблокував, не дав можливість Олегу Ляшку знімати на мобільний телефон і показати всім українцям ці консультації. Тепер ми вимагаємо оприлюднення цієї стенограми, оприлюднення відео, щоб всі знали, за що виступає президент, а за що виступає Олег Ляшко і інші політики. Це дуже важливо, щоб люди зробили розумний вибір на виборах, щоб не помилилися в чергове. Ну, але дивіться, МВФ не відхрещується від України, вони готові з нами співпрацювати, фонд готовий повернутися до обговорення співпраці з Україною після парламентських виборів. Світовий банк оптимістичні прогнози зробив щодо інфляції, вона поступово знижуватиметься. В Україні прискорилось зростання промисловості, це дані за квітень стали більше, ніж удвічі кращими, ніж у березні показники. Це держстатистика. Ну, ви знаєте, я вам скажу достовірну інформацію. Що МВФ, інші кредитори, вони є дипломати. Вони ніколи не скажуть напряму. А мені достеменно відомо, що вони не планують надавати Україні сьогодні ті кредити, і Світовий банк, і МВФ, і інші кредитори, які вони планували надавати до цієї конституційної кризи. Що це означає? За кілька місяців в Україні почнеться пік виплат по державному боргу, причому і іноземних виплат, і всередині країни. І коштів, які необхідні для покриття цих виплат, в результаті не буде. І тому відбудеться удар по кишені кожного українця через падіння гривні, через знецінення доходів і заощаджень людей і через збільшення інфляції. Сьогодні під це закладена дуже серйозна міна, і вона закладена якраз порушенням Конституції, порушенням обіцянок президентом України. Чекайте, тому, але ж ваша політсила завжди була проти співпраці з валютним фондом?
але за рахунок залучення інвестицій, за рахунок розвитку промисловості. А скажіть, який інвестор прийде в країну, коли він бачить, як президент топчеться ногами по Конституції? Тому що верховенство права – це є передумова залучення будь-яких інвестицій. Ну, я тому думаю, ми послідовно виступаємо за те, щоб залучити інвестиції і розвинути промисловість. Ну, ми не будемо робити передчасних висновків, я вам дуже дякую. Ми би дуже хотіли в радикальній партії, щоб не було цього падіння гривні, і ми для цього будемо все робити. Думаю, але ми попереджаємо і уряд, і президент, і Національний банк, що треба діяти невідкладно для того, щоб нівелювати ці фінансові ризики внаслідок конституційної кризи. Дякую. Гість студія Віктор Галасюк, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва, відповідав на